Проведення бізнесу під час війни. Говоримо з Оксаною Кочурівською, керівницею Центру підприємців «Дія бізнесу» у Тернополі. Розпочнемо із питання про те, яку допомогу можуть отримати люди, які вирішили почати бізнес практично з нуля, які мають просто ідею. На сьогодні багато людей звертається в центр з питаннями, як розпочати бізнес під час війни. Те, що ми можемо їм допомогти, так, тобто ми можемо їх провести частково по певних етапах, які їх цікавлять, ведення підприємницької діяльності. І ми їх всіх запрошуємо відвідувати ті заходи, на яких ми говоримо теж про бізнес. І на сьогодні ті підприємці, які десь переїжджають у Тернопіль, вони можуть звертатися в центр для того, аби отримати консультативну допомогу, для того, аби отримати допомогу з пошуку чи підбору різноманітних приміщень для ведення підприємницької діяльності, також з допомогою у підборі та, можливо, навіть частковому якомусь навчанні власних працівників. Тобто це мінімальна допомога, яку можуть отримати будь-які підприємці, скажімо так, чи місцеві, чи які переїхали, чи які взагалі ще не є підприємці. Так. Тобто будь-хто, хто є, хто бажає проводити підприємницьку діяльність, може звертатися з такими запитами відповідно. Звичайно, що ми робимо зараз на сьогодні також великий такий наголос саме на релокованому бізнесу і створили також багато додаткових умов. До прикладу, нещодавно у нас стартував класний проект саме для релокованих представників креативних індустрій. Тобто це творчість, дизайн, IT-індустрія, графічний дизайн, архітектура та інші. То нам допомогли закупити певне обладнання, і ми створили безкоштовні робочі місця у коворкінгу. Десь маючи на меті те, що якщо людина є представником креативних індустрій, для неї критично важливо мати якісну техніку. Якщо, можливо, вона там тікала з окупації або тікала з тих місць, де ведуться активні бойові дії, там взявши з собою там дуже супер обмежений набір речей, так і має таку потребу, то ми можемо безкоштовно цю техніку дати для роботи в межах нашого центру. Це буде абсолютно безкоштовно. Минулого тижня мої колеги спілкувалися із керівником обласного центру служби зайнятості. Він сказав, що в нас діють програми міні-грантів, також допомоги конкретної від держави. І вже певна кількість навіть підприємців взяли участь у цій програмі. Так, ми також долучаємось до цієї програми саме в компоненті того, що ми допомагаємо людям розібратися саме з цими грантами. Тобто Дія бізнес не є тим суб'єктом, який приймає рішення по виділенню коштів, але десь через наші центри підтримки підприємців ми надаємо консультативну допомогу при заповненні цих заявок. Чи можна детальніше, які умови отримання цього гранту, цього фінансування? Тому що зі слів пана Олещука дізналися, що є певний діапазон від 50 до 250 тисяч гривень можна отримати. Від чого це залежить? Так, взагалі, насправді, є 6 грантових проєктів, зовсім різних. І якраз система мікрогрантів – це один з них. Це є грант, який називає «На власну справу», він так і називається. В контексті великої програми є робота. А взагалі, їх є 6, насправді. Просто цей він є найбільш популярним, тому що він в той самий час має і найменшу суму фінансування. Крім нього, ще також є гранти на теплицю, на приватні домогосподарства, на садівництво, так, на створення переробних підприємств і два гранти в галузі IT-індустрії. Це гранти на навчання для того, щоб стати IT-спеціалістом, і гранти також на стартапи. Але все-таки грант на власну справу є найбільш популярним і найбільш простим для того, аби його отримати. Взагалі, сума, яку можна отримати в рамках цього фінансування грантового, складає 250 тисяч гривень. Проте максимальна, так. Проте там є ранжування. Якщо ви хочете отримати, є звичайно, що є обов'язкові умови, які необхідно виконати. І якраз від тих обов'язкових умов, які потрібно виконати, і залежить розмір фінансування, на які ви можете претендувати. Тому що по факту там є дві обов'язкові умови, які проходять наскрізно через повністю весь грант. Перша умова – це працевлаштування людей на роботу офіційно. Та друга умова – це здійснення ведення підприємницької діяльності протягом 3 років. Відповідно, якщо ви подались зі своїм підприємцем на цей грант, значить ви 3 роки маєте працювати в білу, як то кажуть, так, і сплачувати повністю всі податки. Відповідно, якщо ви претендуєте на отримання фінансування до 150 тисяч гривень, ви повинні працевлаштувати 1 людину. Якщо від 150 тисяч гривень до 250 тисяч гривень, ви повинні працевлаштувати 2 людей. Відповідно, якраз від розміру цього фінансування і залежать ті умови, які ви маєте потім виконати. Дуже часто люди, які починають бізнес з нуля, в них є просто ідея. І ймовірно, що, можливо, і нема бізнес-плану. Чи потрібно якось передбачити, чи прийти, можливо, в дію і вже тут знайти якусь допомогу? Чи вже потрібно мати готовий бізнес-план, аби податися на цю програму? Є обов'язковий пакет документів, який ви маєте підвантажити в дію.
В першу чергу це є ваша аплікаційна заявка, яка генерується частково автоматично, коли ви вже після того, як ви зайшли під своїм цифровим підписом. Але все-таки в першу чергу необхідний бізнес-план. Тому що без бізнес-плану вашу заявку просто не будуть навіть розглядати. Бізнес-план є шаблон, який можна скачати також через Дію повністю. І, відповідно, цей шаблон необхідно якраз і заповнити. І також там є зразки заповнення інших подібних підприємств, скажімо так. І від цього шаблону не потрібно відступати. Тобто не потрібно видаляти жодних зайвих рядочків, додавати зайвих рядочків, переформульовувати, змінювати формули чи щось будь-що інше. Ви заповнюєте той шаблон, який є доступний на порталі. Які ідеї мають шанс бути реалізовані? Ну, тут насправді все-таки залежить не від шансу, а від того, наскільки ви якісно і правильно подасте аплікаційну заявку. До нас приходили насправді з абсолютно різними ідеями. В основному це, оскільки це є, не є невеликий проект, так, то в основному це школи, це приватний садочок, до прикладу, у нас був таке звернення. Це також магазини, це якісь власні рекламні невеличкі агенції. Так. Але що важливо і що ми говоримо всім, що в цьому гранті все-таки надаватиметься перевага, і є прописано в умовах, що кошти повинні витрачатися на закупку обладнання, на лізинг обладнання, на оренду також, але не більше, ніж, якщо я не помиляюсь, 25% від розміру гранту. Так, тому все-таки ви не можете потратити повністю всі кошти тільки на рекламу, маркетинг чи будь-що інше. А це якісь типові помилки, які є у людей, які звертаються до вас, так? Так, дуже насправді так, але що мені подобається в цьому, що все більше і більше людей приходять з тим, що їм завернули бізнес-план на доопрацювання. Якщо проект класний і він може претендувати на фінансування, але є якісь незначні похибки, ну, наприклад, заробітна плата була вказана без податків, так? І завернули бізнес-план, попросили там допрацювати бізнес-план. Або також, якщо Ощадбанк знаходить якесь незначне порушення, то в такому випадку там штраф не сплачений, наприклад. Людина вже, може, давно забула про цей штраф, так? Так як, наприклад, в мене. Мені дії штрафи не приходять, бо в мене старі там права старого зірця. От. І там людина давним-давно забула вже про цей штраф, так, але він десь там в неї висить несплачений. І в такому випадку просить погасити цю заборгованість, подати заявку повторно. Чи є якийсь певний дедлайн, коли можна подавати ці заявки, чи от їх можуть повертати, доки вже не буде ця заявка на грант в такому ідеальному вигляді? Так? По факту дедлайн закінчується кожних 2-3 тижні. Вони весь цей період, який залишився нас там до кінця року, так, тому що ці гранти діють тільки до кінця цього року. Вони розбили на такі свої рідні транші. Чи там можна якось по-іншому це назвати, такі групки, так? Уряд не чекає, поки всі подадуть заявки, а тоді всі оцінює. А такими оцінює такими певними періодами. До прикладу, подача 2 тижні, так? 2 тижні сплело, і всі заявки, які подані протягом цих 2 тижнів, оцінюються, складається рейтинговий список, і там, до прикладу, на цей період було виділено, ну, там, умовно, 20 мільйонів гривень, так? І ті, хто підпадає під цей рейтинговий список, складається такий, зі всіх проєктів в межах всієї України, так? І ті проєкти, які там в рейтинговому списку стоять по кількості балів вище, так? А там сума коштів виділена на цей період, умовно, 20 мільйонів гривень, так? То ці проекти, які потрапляють в цю квоту, фінансуються. Але ті проекти, які не потрапили в цю квоту, наприклад, там, в 5-му періоді, так, вони теж зразу ще не отримують відмови, вони переносяться в наступний фінансовий період. І, відповідно, якщо якість поданих заявок в наступному фінансовому періоді трошки там нижча умовно, то проекти з попереднього періоду мають можливість бути профінансованими в наступному періоді. Щодо тих проєктів, які вже профінансовані, а чи в разі невдачі, якщо не вийде зробити успішний бізнес і доведеться його закрити, чи потрібно буде ці кошти повернути? Взагалі в постанові передбачені такі моменти теж, тому що там передбачено, що кошти треба буде повернути, якщо ви, ну, скажімо так, закрили бізнес. Там не прописано специфікації, чи бізнес був вдалим, чи невдалим. Там швидше це направлено на те, що якщо ви просто не дотрималися цієї умови і там закрили бізнес швидше, ніж 3 роки, то передбачено, що ви маєте повернути суму, яка дорівнює різниці між розміром коштів, які ви отримали, та сумою всіх сплачених вами податків.
ті проекти, які вже зараз фінансуються, вони вже в стадії розвитку, скажімо так. А вони тернопільські, скажімо, регіональні, чи вони не мають обмежень? Це все-таки більше міські проекти, так, і більше безпосередньо там в місті ці проекти. Але взагалі ця програма діє по всій Україні, за винятком тих областей, де ведуться активні бойові дії, тому що, ну, там, в принципі, і це насправді абсолютно логічно, тому що там підприємець, він, в принципі, не може гарантувати, що він 3 роки буде стабільно працювати. Тому десь якраз одним з критеріїв є те, що ви повинні вести свою підприємницьку діяльність на територіях, де не ведуться активні бойові дії. Ну або які не знаходяться в окупації на сьогодні території. І ще таке останнє питання, так як все звелося все ж до бізнес-плану, його, можливо, людині, яка ніколи його не складала, важко зробити самостійно, чи можна отримати безкоштовну підтримку в Дія Бізнес? Так, у нас є консультації стосовно розробки бізнес-плану. Наші експерти консультують з цих питань. Плюс ми також проводили, і він є зараз записаний онлайн на нашій платформі, такий величезний вебінар саме на питання цих грантів, де ми більш так ширше розглядали питання взагалі всієї грантової цієї підтримки, не тільки бізнес-план, а там ще, наприклад, є такий цікавий момент, як презентація власного проекту. Я вам дякую. Нагадаю, ми спілкувалися з Оксаною Кочурівською, керівницею Центру підтримки підприємців «Дія Бізнес Тернопіль», про те, як розпочати власну справу в умовах війни.